При виїзді спеціалістів на вказане місце із розповіді власниці було встановлено, що дана тварина протягом декількох днів була пригнічена, мала незадовільний апетит. До того ж, при спробі взяти тварину на руки, собака нанесла для жінки покус в ділянці кисті руки. І того ж дня дана тварина загинула. Ну, відповідно, у спеціалістів виникла підозра на захворювання цієї тварини такої хвороби, як сказ. Проведена дезінфекція того місця, де знаходився труп собаки. Проведено подвірні обходи вулиці Матросова та навколишньої території